Каждый день антирекорд. 4633 заболевших COVID-19 в Украине. 801 человек госпитализировано, а 68 скончались. Наибольший суточный прирост в Харьковской области. 460 новых случаев. Также в Днепропетровской, Одесской областях и в Киеве. Министр здравоохранения Украины отметил, что в последнее время резко возросло количество средней и тяжело больных, кому нужна госпитализация. Ми постійно вводимо нові лікарні для лікування хворих на COVID-19. нарощуємо тестування, збільшуємо кількість ліжок, збільшуємо кількість ліжок з підведеним кисням. Але будь-якої системи є відповідна межа. Ми можемо скільки завгодно вводити нових ліжок, підводити кисень. Але ми банально в нас може не вистачити медичних працівників, які надають медичну допомогу і рятують.